Українська дипломатія в цьому плані грає на кількох рівнях, і їй складно, тому що вона зменшилася фізично, різко зменшилася фінансово, і до певної міри, я би сказав, і територіально. Фізично, тому що скоротили кількість дипломатів. Намного? Значительно скоротили? За останні 3 роки двічі скорочували. Один раз на 15%, недавно на 10%. 25 в общій сложності. Так. Друге, що я сказав про фінанси. Бюджет може залишитись той самий. Але це ж очевидно, що здебільшого бюджет український витрачається на утримання дипломатичних установ і на оплату участі в міжнародних організаціях. Там ми платимо доларами або євроми. А тут ці гроші видають в гривні. Отже, рівно в 2 рази менше ми отримуємо грошей, а в той же час вимагається більше роботи. Чому більше роботи? Тому що найперший фронт, найважливіший фронт української дипломатії був мобілізація світової громадськості і урядів держав світу на допомогу Україні з початком російської агресії. І Крим, і потім далі на Донбасі. І ми бачили, що в цьому плані були досить великі успіхи. Я би хотів знову нагадати те, що Генасамблея ООН підтримала резолюцію на підтримку територіальної цілісності України. 100 голосів підтримало цю резолюцію. 11, включно з Росією, були проти. Співвідношення 1 до 10, мабуть, ніколи не досягалося такого співвідношення. Проти компанії, в якій був одна з держав, член Ради безпеки ООН. Це вимагає надзвичайних зусиль і це вимагає дуже великої активності. Але на цьому фронті нам важко, тому що ряд послів відкликані, не призначені, тому що дипломатичні установи теж скоротилися, не тільки центральний апарат, але насамперед дипломатичні установи. І нових людей не надсилають, бо на них потрібні гроші. Отже, це певною мірою загроза. Другий фронт – це фронт внутрішній, фронт, так би мовити, тих численних посольств, які тут є, міжнародних організацій, які тут є. У нас досить солідна експати, досить солідна громада, це може десятки тисяч людей. Вони активні, вони повинні доповісти своїм урядам, що тут робиться і чому тут це робиться. І нам потрібно якось якісно це все пояснити. Значить, знову ж таки, склад МЗСу зменшується. Ну і потім, як написав нещодавно один з наших колишніх дипломатів, Олег Волошин, каже, нема можливості чаєм пригостити. Це правда. Можна купити на зустріч чай раз, можна купити 2, можна 3. Ну, на цукор вже може не вистачити. От, хай це виглядає трошки так, може, смішно для тих, хто не знає кухні, але це насправді так. Очень не смішно, це, понятно, ну, так, конечно. Це, да. Це важливий момент. Ну і третій момент. Я, так би мовити, не хочу деталізувати щось про конкретну роботу міністра, заступників міністра, які ведуть щоденний діалог і з міжнародними організаціями, і з своїми візаві. Та ж сама місія ОБСЄ, яка розгорнута в Україні, яка в основному знаходиться на Донбасі, і там 500 людей. Це відповідальність теж МЗС, це як один з прикладів. Значною мірою питання фінансові на Міністерстві закордонних справ, вони також, вони насамперед на Міністерстві фінансів, але вони на Міністерстві фінансів в цифрах. А значною мірою в атмосфері і в організації всіх тих держав, які є членами Міжнародного валютного фонду і які, власне, повинні всі дати згоду на те, щоб ці гроші були виділені перед тим, як мадам Лагард там підпише, поставить фінальний підпис. Все це теж на Міністерстві закордонних справ. Ну і ще останнім часом якось навісилася автоматично, хоч це і не повинно, на мій погляд, бути, пропаганда.
чи то інформаційно-роз'яснювальна робота. Ми не забули, що цього, як це робиться? Ми не тільки, ми не вміємо це робити якісно і не повинні були би це робити якісно. Чи робить, ну давайте подивимося на інших, чи робить це французький МЗС, чи робить це італійський МЗС, не знаю, чи розкажіть. Робить це російський. Ні, вони цього не роблять. Це роблять, по-перше, державні інформаційні агентства, які у них там всюди існують, а в недемократичних державах це роблять, так би мовити, просто засоби масової інформації, які, якщо це не роблять, то їх закривають. Російська Федерація. Сказано, от так говорить, от так от всі говорять.